Красиві жінки, сотні залізних коней і швидкість. Що ще треба для вдалого вихідного? У столиці на традиційний фестиваль швидкості зібрались прихильники кастомних автівок, дріфту, змагань тайм-атак та, звісно, спілкування на улюблену автомобільну тему. Це ж все робиться для шоу, то есть всім нравится, приходять, спрашивают, общаются, з дітьми приходять, всі хочуть пофотографуватися, задають питання, скільки мощність, що за машина. Ну, це ж цікаво. Організатори розповідають, цьогоріч перше вирішили звернути увагу на мотоцикли та влаштували змагання на найцікавіші ідеї тюнінгу. Були і ексклюзивні моделі. Коли мені назвали суму більше 200 тисяч доларів, я дуже сильно здивувався. Є в нас такі два мотоцикли. Це мотоцикли, які зібрані з самих топових компонентів. Вони унікальні тим, що вони не виробляються серійно. Це зробили в нас в Україні. За словами засновників фестивалю швидкості, цей захід робить свій внесок у розвиток та популяризацію автомобільної культури України. А окремі дисципліни – дріфтинг і тайм-атак – дають змогу ростити нових спортсменів, що представлятимуть нашу країну на міжнародній арені.